Село Липці в 30 кілометрах від Харкова. Його окупанти зайняли буквально в перші дні війни. І відтоді люди практично вже не могли виїхати. У центрі села рашисти встановили гради й урагани, якими гатили по сусідніх селах та по Харкову. Уши у всіх закладывало, просто стріляли отсюда. САУ от здесь стояла. Вот там и следы есть. Ну вот отсюда вас стреляли на Борщевую, на Тяжки, на Циркуны стреляли. А с горы стреляли по Харькову в основном. Ну тоже вот эта вот, вот пушка 210 миллиметров, там труба вот такая вот. Вот. Выстрел ваш уши закладывала. Місцевих жителів, каже пан Ігор, тримали в страху. Обыски, допросы. Проверка документов каждую неделю, каждые 5 дней даже. Выволокли на улицу, лицом в пол, ну, на землю. Говорю, что ж вы делаете? Подняли, ну, рубашку сняли, плечи смотрели, ну, типа наколки, я так понял, следы от ремня. Ну, плечо штрет. А ця жінка із 3 доньками ховалася всі місяці, поки Липці були в окупації. Її чоловік служить в ЗСУ. І про це від місцевих дізналися рашисти. Переїжджали кілька разів з дому в дом. В основному дітей прятали, тому що шукали сім'ю там, де діти. І ми, як би, от я і старша дочка, ми передвигалися, а дітей прятали, щоб не бачили, що там діти живуть. Ну, ми боялись солдат. Потому что все семьи военнослужащих отсюда вывозили принудительно на Россию. Говорили про то, что потом планировали обменивать на военнопленных. Ганна розповідає, селяни намагалися не потрапляти на очі російським солдатам. Избивали людей на улице. На День России пьяные ездили по селу, стреляли в круговую вокруг себя. Просто из автоматов стреляли, по дворам пули летели. Сбоку российских солдат до багатьох жінок зазіхання були і різні. Дехто добровільно з ними спілкувався, а декого й не питав. Менші доньки, розповідає Ганна, усе літо просиділи в підвалі, а старша, 18-річна, перевдягалася на хлопця, щоб не було зрозуміло, хто вона і скільки років. До війни в Липцях жило 4 тисячі людей, лишилося менше тисячі. Многі уїхали в Європу через Росію, хто смог. Многі залишились в Росії. Некоторые вообще росіяни забирали у многих документи, поэтому у них только, если выехать, только в Россию и дальше там вот эти палаточные городки, а потом миграционная служба давала паспорта и отправляли на Дальний Восток и в Сибирь. У цьому дитячому садочку жили самі рашисти. Бруд і закриті мішками вікна, стіни розмальовані буквами Z. Для проведення ДНК дослідження. Потрощені меблі, пляшки від горілки, консервована в банках морква, георгіївські стрічки і коробки з листами від російських дітей з Кавказу. Я хочу сказати велике спасибо за ваш подвиг, за те, що ви захищаєте нашу землю від ворогів. І цих вигаданих ворогів рашисти шукали всюди. Ось у таких карцерах-катівнях вони тримали місцевих жителів, простих селян. Замість ліжка – нари, скинутих на підлогу дошок та пінопласту, або ж просто килим на голій землі. І такі катівні, кажуть правоохоронці, знаходять у кожному звільненому населеному пункті Харківщини. У більшості випадків це підвальні приміщення, без світла, з такими, як ви можете бачити, клітками. Зачиняються без жодних нормальних умов для існування людини. До більшості громадян застосовувалося фізичне насилля, і до деяких громадян застосовувалися тортури. Після звільнення, кажуть місцеві, і дихати стало легше. Людям привозять продукти, дехто захотів виїхати в евакуацію, та є й ті, хто латає свої домівки, щоб зимувати вдома. З Харківщини з вірою в перемогу Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».